Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Про підготовку до опалювального сезону в місті та області. Радіодиктант національної єдності та безплатне харчування дітей в школах. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині триває підготовка до опалювального сезону. Підприємства замінюють зношені тепломережі в місті, а очільники громад залучають благодійні організації та волонтерів до допомоги місцевим жителям в опаленні їхніх будинків. В цьому будинку, який був пошкоджений внаслідок російських обстрілів, каже Анжела, живе разом з донькою та онуком. Розповідає, оскільки вже кінець жовтня почала обігрівати квартиру буржуйкою, яку надала місцева влада рік тому. Вчора топили її трохи. Ну, вона, бач, знизу перегоріла трохи. Треба міняти буржуйку. Ще одна місцева жителька Софія каже, після деокупації громади в 2023 році їй відновили газопостачання, тому зігріває квартиру газовим котлом. Коли на вулиці сніг теплеє, котел я включаю. Або на одиницю ставлю. Коли на вулиці холодно, я ставлю і на тройку, і на четверку, і на п'ятірку, щоб в квартирі було тепло. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай говорить, в громаді газифіковано 8 з 11 сіл. На сьогоднішній момент Мінсоцполітики, Мінреінтеграції у співпраці із УВКБ ООН реєструвала всіх жителів на отримання субсидії. Це постанова 993-я. Отримання субсидій в розмірі 21 тисячі гривень на одне домогосподарство. Каже, людям, які мають виключно пічне опалення, планують надавати допомогу. Ми заручилися підтримкою Save the Children, центр підтримки бізнесу, які запевнили нас, що близько 320 домогосподарств покриють паливною деревиною. Про ситуацію в Миколаївському районі розповів заступник начальника районної адміністрації Раміль Агабеков. В Миколаївському районі в 573 будинках вже запущені індивідуальні котельні. Також, що стосується об'єктів соціально-культурного призначення, то вони готові до опалювального сезону. Всього підготовлено до опалювального сезону 97,7% котелень комунальної власності в Миколаївському районі. В Миколаєві також триває підготовка до опалювального сезону. Місцева жителька Юлія каже, чекає на його початок. Ну, нам холодно, якщо чесно. Ну, 18-19 градусів в квартирі, ну, вважається, вроді би, нормою. Ну, я думаю, що прохладно все-таки, тому що маленький ребенок. Хочеться как бы потеплее. Прошлый опалювальний сезон у нас был... Мы жили на другой квартире, у нас съемное жилье. Ну, был с проблемами. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, його підприємство до опалювального сезону готове. Всі котельні і інші джерела теплогенерації готові до роботи. Якщо як буде команда Миколаївської міської ради, ми готові запускатися. Працівники Миколаївської теплоелектроцентралі замінюють зношені тепломережі, адже під час гідравлічних випробувань після минулого опалювального сезону виявили приблизно 190 дефектів, говорить головний енергетик Сергій Зубчевський. Взагалі по місту замінено 4,5 кілометри труб різного діаметру, від 300 до 720 діаметру. Запускати опалення в будинках почнуть, коли протягом 3 діб фіксуватимуть середньодобову температуру на рівні плюс 8 градусів Цельсія і нижче, говорить Зубчевський. Поки на території області опалення запустили у всіх соціальних та житлових об'єктах лише в Південноукраїнську за рахунок покупного тепла, повідомив на брифінгу начальник управління житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації Євген Гладков. У Миколаївській центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького писали радіодиктант національної єдності, військовослужбовці, працівники поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, прокуратури. На цій локації диктант писали 65 людей. Магія голосу, назва диктанту, тема диктанту, вона поєднується з тим голосом, що ми сьогодні чули. Дуже приємний голос, дуже чітке було все зрозуміло, навіть те, де були якісь сумніви, яку букву або там яку кому ставити, все це підказував нам цей голос.
Авторка тексту «Радіодиктанту 2024» – письменниця Оксана Забужко. Радіодиктант читав поет, нині військовий Павло Вишебаба. На мою думку, важливо, тому що ми єднаємося усі. Це якось єднає нас, єднає всіх українців, які на цю миті знаходяться, як можна ближче, поруч. Надіслати текст радіодиктанту можна паперовим листом за адресою місто Київ, вулиця Хрещатих, 26. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше 27 жовтня. Сфотографувати і відсканувати написаний текст та надіслати його до 11-28 жовтня на адресу rd@suspilne.media. Усі надіслані роботи перевірить фахова комісія. Текст радіодиктанту оприлюднять 28 жовтня об 11 на сайті Українського радіо та на сайті «Суспільна культура». У школах Миколаївщини харчування учнів молодшої школи поки залишається платним. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська розповіла кореспондентам Суспільного, як триває налагодження безкоштовного харчування для учнів 1-4 класів. Вчителька молодших класів Алла Хомар говорить, у її класі 15 дітей, харчуються платно, 4 дитини мають пільгу і отримують обід безкоштовно. Коштують обіди у нас 50 гривень, 50 копійок. Оплачуємо оперативно, складається дітки не кожного дня, раз в тиждень. Аня навчається у 3 класі, каже, порції, що дають в їдальні, вистачає, щоб наїстись. Кашу, апельсин, салат, кисель. Їжа смачна. Щодня кухарі школьної їдальні готують обіди для 250 дітей. З них 220 мають пільгову категорію, каже шеф-кухарка шкільної їдальні Вікторія. Меню у нас завірене МОЗ. Ми працюємо по ньому, по їхніх технологічних картках. Закладаємо продукти, готуємо, видаємо. Начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Лариса Бурденко каже, шкільне меню потребує постійного індивідуального вдосконалення. Відповідно до постанови чітко прописано, яких порцій повинно бути дитині протягом тижня. Дуже важливо, щоб ми дивилися, а чи їдять діти, тому що тут потрібно, щоб було ще смачно. Тому одною з умов, яка визначається в той же постанові, що керівництво закладу повинно вести разом з батьками контроль за тим, чи з'їдається те, що є в тарілці. Воно повинно бути безпечне, воно повинно бути корисне, але і що дитина повинна його спожити. Директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська говорить, на сьогоднішній день більшість навчальних закладів Миколаївської області забезпечені безкоштовним харчуванням для учнів, що мають пільги. Але згідно з постановою номер 305 від 4 жовтня 2024 року до переліку пільг додано категорію учнів 1-4 класів. Відповідно на цю категорію було виділено 2 мільярда гривень, які поступають у вигляді субвенції на рахунки тих громад, де повинно бути організоване гаряче харчування. На сьогодні я можу сказати, що учнів 1-4 класів в нашій області 28 567. Державні субвенції тільки починають надходити на рахунки громад, тому для організації безкоштовного харчування всіх учнів 1-4 класів потрібен час, каже Веліховська. Крім того, складність у тому, що субвенції між областями розподіляються відповідно до кількості учнів, які навчалися минулого року, говорить Алла Веліховська. Зрозуміло, що якщо в місті Миколаєві в очній змішаній формі ніхто не працював, то і субвенція, яка, наприклад, була розподілена на місто Миколаїв, вона покривала розрахунки на 5 днів. Алла Веліховська говорить, що зараз триває оновлення даних про кількість учнів, які навчаються очно в громадах Миколаївської області. Відповідно до нових даних, субвенції будуть перерозподілені і безкоштовне харчування для учнів 1-4 класів запровадять, щойно будуть вирішені всі фінансові та організаційні питання. А я нагадую, що 27 жовтня Україна переходить на зимовий час. О 4:00 потрібно перевести годинники на 1 годину назад. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах «Суспільне Миколаїв».